Мікротік Грув А52Н – компактна дводіапазонна точка доступу для зовнішнього використання. Розміри її становлять всього 177x44x44 мм і вага лише 193 грами. Виконана у світлому корпусі циліндричної форми, стійкому до погодних умов. Пристрій може працювати в умовах від мінус 40 до плюс 70 градусів за Цельсієм. Модель має вбудований роз'єм NMEIL для підключення зовнішньої антени. На центральній частині корпусу розташовані світлодіодні індикатори, а з іншої сторони розташований один 100-мегабітний LAN-порт з підтримкою живлення по стандарту PoE. Кришка доступу до порту закручується, забезпечуючи герметичність і повний захист від вологи. Живлення подається на точку доступу через цей же порт за допомогою PoE-інжектора, що входить до комплекту постачання. Також в комплекті є всеспрямована антена з коефіцієнтом посилення 6 dBi на частоті 2,4 ГГц і 8 dBi на частоті 5 ГГц. Максимальна потужність радіомодуля сягає 27 dBm. Модель працює за стандартами Wi-Fi 802.11 BGN та 802.11AN на базі одноядерного процесора AR9342 з тактовою частотою 600 МГц і має 64 МБ оперативної пам'яті. Об'єм флеш-пам'яті для зберігання даних становить 16 МБ. Завдяки використанню проприєтарного протоколу NV2 TDMA пропускна здатність приладу 125 МБ на секунду. Керування здійснюється операційною системою RouterOS Level 4, тому цей пристрій можна використовувати як універсальну точку доступу, а також в режимах Station або PTP-мосту. В комплекті з пристроєм поставляється антена, PoE-адаптер, блок живлення, кріплення до штанги та інструкція.